Морська свинка або мурчак. До Європи ця тваринка потрапила через океан з Північної Америки в 16 столітті. В слов'янських країнах назва «морський» походить від слова «заморські». Цим підкреслювалося далеке походження гризунів і їхнє завезення за моря. За здатність видавати звуки, схожі на хрюкання, посвистування або мурчання, звіряток окрестили свинками та мурчаками. З того часу було виведено багато порід. Вони різняться структурою, довжиною і забарвленням хутра. У нас є два види морських свинок. Це у нас короткошерстна, а це довгошерстна, або їх називають розетками. Свинка Пепа, а ось це братик Джордж. Цікавинка у тому, що у них на передніх лапках 4 пальчики, а на задніх тільки 3. Ці милі та спокійні створіння є популярними домашніми улюбленцями. Вони практично ніколи не кусаються, не псують предмети господарства і не приносять шкоди. Основний корм гризунів у домашніх умовах – це якісне сіно. Воно повинно знаходитися в клітці завжди. Морські свинки – вегетаріанці, тому вони просто обожнюють соковиті овочі та фрукти. А ще ми їх пригощаємо зерном. Вони дуже полюбляють його хрумати. Також ці симпатичні гризуни дуже компанійські. Вони полюбляють сидіти на руках, обожнюють затишок, а при погладжуванні видають різні звуки. Якщо ви не будете з ними грати та не приділяти їм надбаної уваги, вони будуть сумувати та пищати від цього. Морські свинки зазвичай живуть до 5 років, але при гарному догляді їх життя можна подовжити.